Один 165, другий 158. Новий год. Времени мало осталось, а заказів багато. Шмаляємо по два штуки. 17 и 18 тюлень. Два самца. Все, уже больше нема. 17 и 18, 19.
Лінда, а 20-та Земфіра. Я її Земфіра назвав. Бо Лінда співала пісню «Я ворона» чи Земфіра. Лінда. Отак. Пробиваю для того, вон бачите, пузирчик вискочив. Ото шкура здувається, от перегріва. Огрівка. Якщо пробити, усе повністю шипами, так сказати, то шкура не здувається. І шмали до готовності. Поїхали і дивимося від начала до кінця, як обшмалювати, обпалювати і коптити соломою. Все, це ж шкварчить жир. Коркообразне, трошки куди порепане. Все. Називається «Заканчуй». Ну, воно ж все зараз у корки. І зараз я буду, все, я вже побачив, він весь в жиру, отсюда до задків, ну до хвостика. І цей весь в жиру, отсюда до хвостика. На самих задках не буде сильно жира, там сала нема, там взагалі одні шкурки. Поэтому зараз починаю
водні процедури. Отпарювання. Чи розпарка. Ну, щось таке. Щоб не була твердой сама верхня, ну, шкурка сала. І таким методом розпарюємо саму шкуру. Раз, другий, третій, і буде все як жвачка ОВІС або Турбо. Ну, м'ягенька. Я маю в виду розжована жвачка. І все, і так продовжую. Пару раз сейчас так сделаем, мочу вода, сейчас горит жир с водой, и он сейчас перестанет гореть, оно распарится, и будем обмывать, и будем опаливать соломкой.
І отаким методом. Фу, а та попав, чуть не задихнувся. Опалюємо соломкою. І зараз після соломки легенько обмию. І буду переворачувати в ту сторону. Фу. Тоже легенько почерьовок обдам. Все попалю, ну там вже не так багато. І теж соломкою сліганця. І все, і будемо далі. Тому що время мало, а ще роботи ого-го. Так що, друзі, на цьому історія тюленів з уборкою тюленів закінчується. Це вже 17-й і 18-й. Уже більше не будемо убирати. А так, по Зімфірі. Зімфіру то один дзвони приїду завтра заберу, то другий приїду післязавтра заберу, то той понеділок, той вівторок, той в середу. Коротше, чоловік 10. Приїду, заберу, нікому не віддавай, і не приїжджають. Ну, тобто, або передумують, або що. І що я вирішив по Зімфірі, оставити її собі, як свиноматку. Одну з тюленш оставлю собі, а другу лінду заберуть на Дніпро, числа 5-го там, чи якого. На цьому і все. Я так подумав, сама судьба. Хоче так, щоб Зімфіру оставили ми тут і по Кримі, і будуть хороші поросята, і все буде хорошо. Так що Зімфіру я не продаю, а ставлю собі дуже хороша свиноматка. На цьому прошу любити і жалувати. Розділку колись покажу, але це вже зовсім друга історія. Пока!